Переглянувши це відео, купувати шпроти ви більше не будете. Бо домашні шпроти значно смачніші, дешевші та корисніші за магазинні. Два пакетики чорного міцного чаю заливаємо окропом. Ємність склянки 300 мл. Беру 800 грамів салаки. Очищаю її від нутрощів та голови і мию. У каструлю із товстим дном викладаю рибу спиною догори, якомога щільніше одна до одної. Посипаю однією столовою ложкою приправи невіна куряча. Додаю лавровий лист та духм'яний перець. Наливаю олію 80 грамів. Обов'язково додаю столову ложку копченої паприки. Рибку заливаю міцно завареним чаєм. Ставлю на вогонь, накриваю кришкою та доводжу до кипіння. Вогонь зменшую до мінімального і залишаю кипіти під кришкою 1,5 години. Дайте шпротам охолонути і смакуйте у поєднанні із грінками, овочами, додавайте у салати. Готуйте задоволення!